Мелітопольські партизани підірвали потяг окупантів. На Хмельниччині працює вже 71 поліцейська станція. Команда першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Пімінов, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Сьогодні зранку у Мелітополі партизани підірвали потяг, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо, а у зворотньому напрямку – пошкоджену техніку та награбоване у вигляді залізної руди, зерна та іншого майна. У результаті контрольованого вибуху було пошкоджено 150 метрів залізниці та теплотяг. Станом на зараз окупанти оточили місце вибуху, намагаються приховати факт диверсії та марно шукають партизан. Партизани ж вже у безпеці та обіцяють ще більше таких вибухів у найближчому майбутньому. Ну і нагадаємо, що це вже 10-та успішна диверсія на залізниці за 23-й рік, вчинена партизанами Запорізької області, повідомив Центр національного спротиву. Завдяки СБУ довічне ув'язнення отримала зрадниця, яка наводила російські ракети на оборонні підприємства Кіровоградщини. За її координатами російські окупанти здійснювали неодноразові ракетні удари по території області. Серед основних цілей ворога були підприємства «Укроборонпрому» та нафтопереробної галузі. Співробітники СБУ затримали зловмисницю у березні цього року на Гарячому під час фотографування одного з місцевих заводів. За матеріалами української спецслужби, суд призначив їй найвищу міру покарання, саме довічне позбавлення волі. Днями, патрулюючи вулицю Львівське шосе, інспектори роти ТОР виявили підозрілого чоловіка, який, побачивши поліцейських, намагався зникнути з їхнього поля зору та помітно нервував. Патрульні провели громадянину поверхневу перевірку та виявили у 27-річного чоловіка поліетиленовий пакет із вмістом порошкоподібної речовини білого кольору, зовні схожою на наркотичну. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. У Нетішині поліцейські затримали грабіжника. Днями невідомий чоловік підійшов до місцевої жительки, вихопив у неї жіночу сумочку та втік у невідомому напрямку. Потерпіла одразу повідомила про злочин до поліції. Правоохоронці оперативно встановили особу грабіжника та затримали його. Ним виявився 31-річний місцевий житель, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Викрадені речі поліцейські вилучили та повернули власниці. Слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили зловмиснику підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Кам'янеччині стартував другий етап проєкту «Поліцейський офіцер громади». Відтак, на Новоушичині відкрили 4 станції шерифів в селах Зелені Курилівці, Песець, Куща та Глібів. Головне управління Національної поліції Хмельницької області працює над тим, щоб максимально наблизити поліцейського до громади. Для отримання поліцейських послуг людям вже не треба їхати за 30-50 кілометрів до райцентру. Невеличкі станції чи кабінети шерифів працюють в десятках найвіддаленіших сіл області. Наразі найбільше таких відчиняється на Кам'янеччині, адже район перейшов на повне обслуговування поліцейськими офіцерами громади. Вони живуть там, де і працюють, тобто постійно перебувають у громаді. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» – це одна з найуспішніших реформ Нацполіції. Звертаючись до присутніх, сказав заступник начальника поліції області Валентин Білянський. Переконаний, що найближчим часом ви також переконаєтесь в цьому, адже наявність шерифа в громаді – це запорука спокою та порятунку. На Хмельниччині працює вже 71 поліцейська станція. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе!